Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Міністр юстиції України заявив про те, що буде розроблятися комплекс мероприємств, які будуть допомагати ухилянтам діяти на ухилянтів для того, щоб вони згідно нового закону мобілізації номер 410-449 з'являлися в ТЦК, ЦНАПи для уточнення своїх облікових даних. Фактично, він визнав те, що якщо українці не будуть йти в ЦНАПи, в ТЦК, оновлювати свої облікові дані, то стосовно них буде правильно, буде оголошено фактично тотальні репресії. Тотальні репресії. Блокування карток, блокування переказів, водійські права будуть блоковані адміністративні послуги. Коротше кажучи, вся державна машина буде фактично заставляти людину йти в ТЦК. Правильно? Порушення статті 3 Конституції України. Тому що держава не повинна репресувати громадянина. Держава повинна сприяти людині. Сприяти. Ну а у нас сприяння дуже просте. В ТЦК, ВЛК і на фронт. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.